free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's lost its ache. Друзі, після матчевого одразу коментар. Володимир Негері. Не знаю, чи поки граючи, але тренер колективу Аякс. Не будемо забігати вперед. Володимир, як оцінюєш? Вітаю вас, по-перше, з перемогою, з дебютом на нашому турнірі для колективу Аякс в першу чергу. Як оцінюєш дію сьогодні партнерів, своїх підопічних? Як зіграли, що вийшло, що ні? Ну, як ти вважаєш? Пока під вопросом, звісно, дійсно наше. Много сумбура. То, что старались отрабатывать, ну, что-то получалось, наверное, больше у нас ничего не получилось. Соперник давал нам играть, поэтому, наверное, это сыграло ключевую роль. Они пытались сначала играть первым номером, но мы, в принципе, хотели как раз посмотреть, что из этого. Ну, придивлялися, напевно, до суперника, чтобы представлять. Начали так, да. А яку ціль ви ставите на турнірі для колективу Аякс? Ну, цель, коли заявляєшся в якийсь турнір, я вважаю, тільки одна має бути ціль. Ну, ви знаєте, що зараз іде відбір, по дві команди виходять – Супер, Голд та Сільвер Дивізіон. Що буде являтись, що для вас буде являтись неуспіхом у відбірі і саме у відборі? Не попасти, мабуть, вверх. Ну, команд просто не видели остальных, поэтому трудно вообще говорить о том, кто, как и на что способен. Для нас, во-первых, у нас немножко непонятно еще. У нас на тренировку приходит там 8 человек, да, а сегодня приходит 7 человек, но из них 4 человека других. Сейчас будем тут смотреть. На тренування ходят одни, да. Пока на игре інші. Пока так, но сейчас будем разбираться с этим моментом. А там уже будем ставить задачки. Але сьогодні ви виграли. Слава Богу. Бажаю вам на цій же ноті продовжити ваш шлях і головний без травм. Друзі, Володимир Негель, чемпіон нашого турніру в складі Манзана та тренер колективу Аякс.